Доброго здоров'ячка, хунтуй-хунтубери. Ми з України. Після цих скандалів в Україні вже який день ходжу як прибитий. Дивлюсь на відписки від Пенса і думаю собі. Тобто, цим людям все навколо подобається, а не сподобалось лише те, що Пенс про це їм сказав? Вони реально впевнені, що Пенса зламали, або Пенс продався, або Пенс вкинув росіянське ІПСО, або там в коментах під роликом про святий фонд варіантів накидали досхочу. Як маєте час і натхнення, сходіть перечитайте, в яких гріхах Пенса звинувачують. «Давайте єднатися!» – кричать нам з усіх боків. Та давайте ж! З ким? Зі злодіями? Так вони ж не цього хочуть від вас. Вони хочуть покори, а не разом працювати. Покори. Саме це вони мають на увазі, коли гукають про єднання. Чи ви не згодні? Давайте розберемось максимально спокійно. Наскільки це можливо в нашій ситуації? Я тільки одразу нагадаю, хто ще хотів єднатися з нами, і звідки взагалі ця тема розкручується, і будемо розбиратися. Не пам'ятаєте, хто перший почав так казати? Про єднання. Та ж росіяни. Вони казали і кажуть таке весь час. Давайте єднатися, браття славяні. Ні? При цьому важливий нюанс тут в тому, що роблять вони геть протилежне своїм заявам. Я не правий? Це не факти? Ок. Давайте далі дивитись, хто ще точнісінько так само робить, крім росіянців. Євген Лебедєв помітив і заскрінив прекрасний хід від єднантів – рекламу збору на Спартани. Що не так? А все! Знаєте, скільки коштує 1000 переглядів реклами на Ютубі? Чи ви впевнені, що це не реклама? Чи що Ютуб спонсорує ці покази для Прутили? Чи ви можете стверджувати, що на рекламу збору гроші дає Пінчук, а ваші донати йдуть лише на Спартани і супутники? Якась дивна логіка, ні? Бачите зараз на екрані цифри, скільки коштують перегляди на Ютубі? Давайте візьмемо середню – 20 копійок за один перегляд. Куркулятор каже, що кожна 1000 переглядів при такій вартості одного перегляду буде коштувати рекламодавцю, тобто Пінчуку, що платить за рекламу збору. Не з ваших же донатів це оплачується. 200 гривень. Я не помиляюсь? 1000 – 200 гривень, 10 тисяч – 2000 гривень, 100 тисяч – 20 тисяч гривень. Все вірно? А тепер дивіться, скільки переглядів назбирали ролики фонду. Очима дивіться, я все показую на скрінах. Обвів для спрощення сприйняття. Куркулятор вам на допомогу, бо мені тошно рахувати. Я додам лише таке. Ми з вами зараз назбирали 130 тисяч гривень на пікап для нуля. Це менше половини потрібної суми, але ми вже почали пошуки варіанта, раптом щось попадеться. Оскільки ми знаємо, що пікап буде коштувати мінімум 300 тисяч, то нам не вистачає зараз мінімум 170 тисяч гривень. Якщо перерахувати в перегляди на Ютубі, будемо мати 850 тисяч переглядів. А тепер скажіть мені от що. При тому, що цей фонд і без того на слуху, і кожен збір приносить шалені кошти, варто було оплачувати рекламу цих зборів чи ні? Просто скажіть мені прямо це. Майте мужність сказати вголос, що ваші донати пішли не на діло, а на розкрутку проєкту «Прутила» і фонд через соцмережі. Це я про розкрутку згадав. А якщо ще взяти оті зайві 70,5 тисяч фунтів залишку з кожного Спартана від реальної ціни, на яку кількість пікапів нам вистачить? Єднайтеся, українці, бо комусь замало впізнаваності, комусь замало піару, комусь замало ваших донатів. Єднайтеся, чорнобриві, витріть обличчя від Божої роси і єднайтеся. Передвиборча кампанія вже йде повним ходом, не дивлячись ні на що. Ви не помітили? Не на часі. Тож ви погано єдналися. Єднайтеся краще. Продовжуйте єднатися і надалі, бо нас єднає єдиний марафон без каналів, які не хочуть зі злодіями казати одне й те саме. І за це їх не допустили в марафон єднання, який об'єднує всіх українців, і ніхто до сих пір за це не відповів. Всіх та не всіх.
Робіть ваші внески в єдиний збір донатів, а витрачатися вони будуть на рекламу наступних зборів. І не вздумайте не доєднатися. Ми вас просто виключимо з єднання, та й квит. А хто буде дуже сильно верещати, звинуватимо в продажності і в розкрутці росіянських ІПСО. І неважливо, що це з причин єднання. Ми продавали двигуни до вертольотів. Неважливо, що ми не готувалися до вторгнення, аби не було паніки. Це все неважливо. Ви єднайтеся давайте. В кого там з зарплати ще донат прутилі не зроблено на єднання? В нас є єдина влада, і іншої не може бути, бо тоді ми не зможемо єднатися. Тут я зроблю паузу, щоб ви теж могли обмислити той логічний рядок, який зараз у нас з вами вийшов. Подивіться, до чого ми з вами доєдналися, що чи не єдина за останній час оця позитивна новина викликала хвилю радості. Кабмін зняв мито на ввіз в Україну окремих товарів для того, щоб покращити і таке інше. Тепер акумулятори і генератори будуть ввозитися в Україну без мита. Всі радіють, всі скачуть. Яке щастя! Влада подбала про країну. Що? Що? Та з весни про це волали усі, хто розумів, до чого йде. З весни! А Кабмін прокинувся лишень зараз? Чим вони зайняті були? А? Єдиний марафон, єдиний збір, єдина влада. Ви мені скажете, та до чого тут прутила? А от до чого. Я прочитав пост від Маску на сторінці фонду в Фейсбуці. Не буду тут наводити весь пост, ви можете самостійно його прочитати на сторінці. Лише пару цитат наведу. Цитата. Чи знали ми про існування ціни 29 500 фунтів, яка зараз гуляє мережею? Так, звісно ж. Чи збирались ми купувати всі спартани за цією ціною? Відповідь – ні. Що? Зараз я обітрусь від Божої роси, бо мене теж оце заляпало. І скажу. Коли п'яниця йде на базар і бачить в одному місці картоплю по 50, а в іншому по 8, в якому випадку він скаже дружині, що збирається купляти по 50? Правильно, якщо йому не вистачає на пиво. Тож питання просте. На що не вистачало фонду в нашому випадку? На совість? Цитата. Тому маю одне маленьке прохання до всіх, хто сказав гоп, поки не перескочив. Нешановні єднанти, це не люди сказали гоп. Це ви гоп сказали. Ви озвучили інформацію, люди відреагували. Майте мужність визнати косяк, чи на мужність вам ще не задонатили. Цитата. А я і команда фонду продовжимо працювати на зміцнення нашого війська, як і робимо це з 2014 року. Знаєте, яка думка в мене виникла після цієї фрази? То скільки ж всього було придбано за цінами вищими втричі від номіналу за ці роки? І куди пішла ця різниця? А я то думаю, що це в Пінчука таке раде обличчя на фотках? Тішить єдине. Те, що далеко не всі каменти однакові. Це тішить і наповнює душу теплом від нашої майбутньої перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ! Та сьогодні обійдуся без післямови. Пробачте.